гостей в нашій студії все так же не менше, і тільки більше. Вітаємо пана Руслана. Вітання. Ви сімейний лікар та лікар загальної практики. Ну, це одне те. Як ми вже встигли поговорити, що це перша така лінія, до якої звертаються. Да. Ну, зараз вже у нас, як то казали в «Грі престолів», зима близько. А треба свій організм готувати трошки. Так. Які у вас головні поради от на цей етап підготовки організму до зими? Дивіться, зима – це такий період, коли в нас от сезонність фруктів та овочей. Да? У нас було літо, да? Там перша половина осені. А взимку мало у нас свіжих продуктів. І ті фрукти та овочі, які в нас є на полицях, в них мало природнього вітаміну, там, вітамінів там, А, Д, С, які нам потрібні для імунітету. Тому в цей період ми бачимо, що нам потрібно якось підживлювати імунітет через додавання вітамінів до нашого раціону. Це може бути або пігулки, або ж вживання там натуральних овочей. Дивіться, для імунітету, окрім вітамінів, ще важливо і щоб було збалансований харчовий режим, да, збалансовано там питання білки, жири, вуглеводи, там амінокислоти. Повинен бути збалансований режим сна та відпочинку, активності бажано на свіжому повітрі. Та зниження, я кажу, це моя любима тема, зниження стресу на наше повсякденне життя, з контролювання психологічного здоров'я. От. Вибачте. Да, кажіть. Можливо, просто для зниження стресу також є вітаміни, ліки, там, це магній? Я зараз знову нагуглила? Звичайно, це є. Але ж потрібно не одразу, якщо щось заболіло, одразу ковтати пігулками. Це вже у американців. Ми показали про це. Ми спочатку що робимо всі? Спочатку ліземо кудись, дивимося, потім ми вирішуємо, що нам ковтати, але не питаючи в лікаря, бо що ж він там знає, не знає. Я питаю, я вже навчилась спочатку питати. Дивіться, у нас така унікальна можливість, у нас є система охорони здоров'я, первинна ланка, сімейна медицина, і пацієнти мають можливість напряму запитати у лікаря, чи прийде на прийом, чи засобами зв'язку. Да? Тому що там, ми знаємо, що в Європі це проблема звернутися до лікаря, там, скажімо, вчасно, там, на 2-3 місяці запис. Тому, якщо це я буду, як можна, так буду раз за 2-3-4 казати, якщо щось заболіло, ви захворіли, будь ласка, звертайтеся до лікаря. Якщо там мама, у вас є дитина, до педіатра. Якщо ви там доросла, сімейний лікар, терапевт, і далі вже контролювати, працювати і так далі. От ви на постійному зв'язку з своїми пацієнтами. Кажете їм, як правильно лікуватися, що? А самі слідкуєте за здоров'ям? Чи оцей лікар, який не встигає з режимом, тому що все ж таки робота важлива? Чи складно? Складно. Тому що є багато відповідальності за пацієнтів. Пацієнтів майже 2000. Розумієте, на одну людину майже 2000 обробити, це, полікувати правильно, це, складновато. Навіть якщо цим розумію... Навіть якщо один в день, це... Да. І окрім, наприклад, наприклад, запис, да, до мене там, наприклад, 15 людей. І ще можуть стільки ж подзвонити по телефону і проконсультуватися, що мені робити, а я от там впав, і ще щось, тобто такі маленькі дрібні питання, тому виснажуся, звичайно. Треба розгружуватися там на вихідних, там якось, випускати цей пар, щоб оставляти роботу на роботі, а вдома і так буде, можна перезавантажити мізк і буде нормально. Як саме це робити? Як саме перезавантажити? Дивіться, я люблю працювати на свіжому повітрі. Я кажу всім працювати на свіжому повітрі, це підкріплює організм, імунітет, сили, обновлює кров, там, це багато-багато плюшечок. У мене є дідусь-бабуся в село. Лопату. Плюшечка, лопата. Клас. Якщо є радикулі там щось таке, то краще просто там походити. Зато знаєш, як кисень проходить через організм максимально, навантажуєшся. Та дайте мені в руки лопату, там або я постраждаю, або хтось поруч зі мною. Дивіться, до речі, був такий дуже цікавий, в мене був експеримент. Я брав своїх друзів, які постійно в городі, і привозив їх до село. І от 2-3 години вони вже позіхають. Переоксигенація киснем кислорода, організму, вони вже не мають, тому що дуже так діє на організм. І це каже про те, що недостатньо у нас
у місті пацієнти і люди потребляють кисню, тому що мало кисню. На свіжому повітрі, коли там природа, це ж, ну, все ж взагалі все... Так, звісно, відчувається різниця, звісно. Звичайно. Але попри все, все одно ж ходять у нас постійні віруси. Да, також. Да. І зараз багато людей після цієї великої пандемії такої звикли сприймати, да, що десь хтось там один чих, можливо, це ковід. Як, да, відрізнити звичайну вірусну хворобу від ковіду? Дивіться, госпіраторна вірусна інфекція, да, це така група вірусів, це, ну, переважно віруси, які викликають захворювання верхніх дихальних шляхів. Угу. Переважно, да, там є пневмонія, але ми кажемо за переважно більшості людей. Туди входять групи, наприклад, грип, парагрип, аденовірус, угу, риновірус, ентеровірус і коронавірусна хвороба. Тобто це, можна сказати, такий підтип, да, цієї групи захворювань. Глобально і грип проявляється там сизотечою, нежиттям, першінням в горлі. І коронавірусна хвороба в більшості теж таки проявляється. Але чому це, ну, була ж пандемія, це новий вірус, була велика увага до нього, було багато вироблено там ліків, вакцинації, там контролю, все. Тому це було так, скажімо, на слуху і дивилися, яка там смертність, яка захворюваність. Тобто було перебільшена увага до цієї хвороби. І, ну, а про вірус грипу, наприклад, забули. Трошечки забули. Ну, трошечки забули. Тому що була увага саме на коронавірусну хворобу. Але ж, якщо ви подивитеся статистику, то від грипу помирають більше. Угу. В рік. І раніше так було. І раніше це було. Так. Просто ніхто не дивився. Да. Звичайно. Тому не треба просто перебільшувати цю хворобу. Потрібно. І дивіться ж, стан нервової системи, кажу, напряму впливає на рівень імунітету. Угу. Спокійна нервова система, нормальна, адекватна імунна відповідь, і, ну, ми маємо здоров'я. Коротше, не даремо, я жартую, що треба ото шукати свою ментальну рівновагу. Звичайно, звичайно. Це, ну, я вважаю, 50 висунків. Ви ж, до речі, бачу, сьогодні хоч вже... Хоч просто подихати. Хоч просто подихати і посидіти на повітрі вже трошки. Ну, да, добре. Да, закінчиться ефір, підеш подихаєш. Ви сьогодні вже казали про матусь, яким обов'язково звертатися до педіатрів, щоб не лікувати дітей самостійно. Да. Але, можливо, є якісь поради, як трошки допомогти вдома збільшити імунітет? Дивіться, ще раз повторю, щось захворіло, щось заболіло, бігом до лікаря. В осінньо-зимовий період ми можемо для всіх зробити таку ремарочку, як профілактичний прийом деяких вітамінів. Ну, я казав, що їх мало в свіжих овочах та фруктів. Багато лікарів назначають профілактичний вітамін D. Да? Середньостатистичне дозування, ми так зробимо легеньку таку вставочку, що середньостатистичне, яке не буде шкодити і для дитини, і взагалі не буде яких проявів, якщо навіть рівень вітаміну D нормальний, тобто щоб не робити там або лабораторні аналізи, це буде 500 міжнародних одиниць на день. Близько там 1,5-2 місяці цього буде достатньо для того, щоб якось профілактувати імунітет у дитини. Але дивіться, все одно ж я кажу, будь дитина там рік, 5 років, 10, прогулянка в свіжому повітрі, чого зараз мало приділяється уваги, мало у дітей, це потрібно на цьому наголосити, да, для матусь. І дуже важливо, я вважаю, що от дуже багато гаджетів у житті дитини. Дуже багато. М'яко, вони кажуть, забирають сили в організм. Енергію максимально. Звичайно, вони забирають. Мозк він перенавантажений, він дає неправильні регуляції. Там у когось може бути багато посадів телефону, живіт заболів, голова заболіла. Це... Тому буде така порада, ну, просто порада, поменше гаджетів. Просто ви ж, мабуть, є діти у вас? Ще ні. Ні, просто чи бачили ви, як це відбувається вдома? Сергій просто всіх агітує, тому... Коли дивиться, скажімо, мені гаджет дитина, ну, довгенько там якийсь, да, період, навіть поведінка трошки інша після того. Звичайно. Він є збуджений і, звичайно, міняється. Ну. Тому що енергія, коли він видивляється, ну, там якийсь просмотр, mm-hmm, робить, да, вона накипичується в ньому енергія. І коли ми, наприклад, рухаємося, ми вивільняємо цю енергію, а та енергія, вона накопилась в ньому, в самому організмі, в мізку. І він потім повинен, тому що так переповнюється так джерела, да, і повинен викинути. Відклав гаджет, а енергія лишилась. Да, да, да. Тут, ну, побігати, щось поробити таке активне, тому що, ну, це ж, коли енергія не витрачається, вона руйнує організм всередині. Угу. І тому такі поради будуть. Але ж до вас часто 100% звертаються із дуже дивними, мабуть, такими своїми симптомами. Діти чи дорослі? Дорослі. Я думаю, діти поки що симптомами не звертаються. Ну, да, діти, да, я не, ну, може, хтось може прийти там у 5 років,
У мене осіння депресія. Ну, до мене ще не доходили такі пацієнти, але матусі, да, та татусі казали, що от моя дитина там 10-12 років була. Ну, ось така от осіння хандра була, да. Дивіться, що я тут хочу, давайте про дорослих. Це більше моя тема. Є така осіння у нас хандра, осіння депресія, сезонний афективний розлад, це по-науковому називається. Коли у нас в період осені у нас знижується настрій, всі характерні симптоми депресії. Знижується настрій, знижується працездатність, підвищення тривожності, порушення сну, не приносять задоволення ті речі, які раніше приносили задоволення. Це більше 2 тижнів триває. Тобто оце ті такі характерні ознаки управляються. Да. І ми можемо казати, що це як от така осіння хандра, да, осіння депресія. Дивіться, що на це в першу чергу впливає, окрім особливостей організму, ще впливає і те, що у нас це сірість, вологість, зниження світового дня, от така, таке сірі... Навіть візуально трошки. Візуально, так, ми ж візуально, ми ж не 90%, ми ж впираємо всю інформацію, ми вбираємо. Впитуємо в себе, так. Так, тому оце може впливати. Дивіться, ще хочу так зазначити, що є здорові люди, які можуть просто перейняти оці фактори, да, тобто сірість, оці всі чинники можуть впливати, і можуть в них виникати такі мимольотні зниження настрою, і це ж таке. Треба спокійно настроїтись, відпустити все. І далі вже дивитися, що. Ще хочу додати, що щоб відрізнити, чи це депресія осіння, чи щось інше. Тому що, наприклад, анемія може давати такі ж саме слабкість, зниження працездатності, порушення сну, або гіпотиреоз, порушення роботи щитоподібної залози. Це теж може давати. Тому не потрібно, от ви там, запам'ятали ці симптоми? Так, зараз я запам'ятаю. Зараз я все буду пити. Я все запам'ятала. А немає ефекту. Тому перше правило – проблема, звертаємося до лікаря. У лікаря ви можете пообстежуватися, прослухатись, да, і вже там підібрати якесь лікування. Там, далі, тобто можна сплутати реальну хворобу, реальні проблеми з осінньою депресією? Можна так сказати, так. Да. Просто, наприклад, щитовидна залоза, вона ж це не тільки до осені, це може бути якийсь момент спад енергії і так далі, але не треба себе лякати, треба запитати. Не проблема, ще раз нагадую, підійти, подзвонити лікарю, запитати, щось мене турбує. Просто знаєте, це що наш слоган треба робити? Це абсолютно слоган. Ще хотів таке маленьку, як самодопомогу для таких ситуацій, коли в осінній період у вас от таке зниження настрою. Дивіться, беремо всю ладоньку, от. У нас є 5 пальців, 3 таких лінії і отут 2 таких лінії. Угу. Що це означає? 5 пальців – це у нас 5 людей, до яких ми можемо звернутися. Вони наші друзі, родичі, до яких ми можемо поставити. Вони нас підтримують, дадуть нам позитивну енергію і все у нас буде. 3 лінії – це у нас улюблені речі, які ми можемо робити. Та, наприклад, гуляти з собакою, знімати програми, щось якась активність. Працювати. Або в гольфі грати. Що потрібно. Да. І 2 лінії тут у нас, це у нас буде як наші справи, наші фрази, які нас мотивують там. В тебе все вийде, все буде добре, ось такі в нас, все буде Україна, да? Тобто такі фрази, які у нас будуть. І кожен день ви отак от дивитесь на ладоню свою, так, я повинен поспілкуватися з цими людьми, щоб підняти енергію, я повинен зробити ці справи кожен день, щоб мене піднявся настрій, і нагадати ці фрази, щоб мені теж підняло настрій. Оля, можна татушку зробити? Зараз Сережа такий, тут напише Оксана, тут напише мій лікар. Така просто легенька така буде нагадалочка, щоб... Так, дякуємо. Це дуже класний такий лайфхак нагадувати. А чи звертаються до вас люди, щоб за допомогою, потім не виконують ваші предписання і повертаються ще більшими проблемами? Звичайно, такі є пацієнти, які знають, що вони найрозумніші. І там самі лікуються, потім приходять.
Я як лікар, я ж не можу відмовити від допомоги. Хоч я 300 разів буду розказувати, бувають і бабусі, які там трошки їх когнітивне зниження, вони щось не розуміють. Я повинен, ну, якби розказувати так, прописувати, або чи родичі, через родичі достукуватися до цього пацієнта, ну, і щоб було лікування. Ну, таких багато. Да? Це треба бути і лікарем, і психологом. Звичайно, звичайно. Це от прям правильно сказали. Лікування і психологічна допомога – це от як от сімейний лікар стикається між цими. Це підхід цілий. Бо там, ти розумієш, всі ж вважають, ну всі, більшість, да, вважає, що я ж розумніший. Ну так. Да. Що ж він може знати? Ну да, я ще загуглю. Особливо я просто до бабусі схиляюсь в тому плані, що дівчата, леді похилого віку, вони можуть, просто я чув це з їх вуст. Що він знає? Що він, дитина сидить мені, розказує, що мені треба? Да, да, да. Без є них все життя було нормально. Все життя. Що мені зараз? Ну, є таке, ну. А це в мене бабуся в 70 така. Ну, я ж раніше могла весь день пропрацювати на городі. Я кажу, так піди до лікаря. Вона каже, я ходила, я розумію все. Але ж, ну, все одно, це от те ж саме. Треба якось знаходити баланс. Дозувати. От я сподіваюся, може вона зараз дивиться? Дозуй свої навантаження, будь ласочка. Так, ми рекомендації отримали щодо вітамінів. Да? Вітамін Д важливий. Так. Просто вітаміни або в натуральному вигляді в продуктах і так далі. Або ми запаслися. Так, або це ж все ж таки пигулки чи щось, ну, вітамінки. Ну, да, да, даємо, да, бо в зимовий період це важливо. Свіже повітря. Свіже повітря. Так. Рекомендовано прям ого-го як. Да. Бажано десь за міське, мабуть, да, щоб ну, частіше, якщо да, можна. Да, я ще бажано, але хоча б на вулиці. Хоча б на вулиці, не вдома да, постійно сидіти. Да. Так, збалансоване щодо харчування. Звичайно, так. Да. І ментальна рівновага. Ну, можна так сказати. Так, да, звичайно. Щодо сон. Чи ми про забули про сон? І чи ви не забули? Сон. Ми про нього забуваємо постійно. Це дуже важливо, дуже. Я теж скільки забуваю. Треба спати? Дивіться, взагалі тут я би поставив питання, як потрібно спати. Так, як? Так, тому що якщо ви проспали, наприклад, з 2 до 12, ви поспали 10 годин. Так. Але це не корисний сон. Тому що у нас є багато гормонів гіпофізу, які виробляються саме з 11 до 2. І дуже важливо в цей період вже бути в глибокій фазі сну. Тому що якщо в поверхні, воно не виробляється. У нас є такий прекрасний гормон мелатонін, який в нас впливає на те, щоб ми засинали. І він виробляється, коли в нас сідає сонце, темінь, і він починає вироблятися. Тому що світло пору року, він, світло пору дня, да, він не виробляється. Тому якщо, от, наприклад, ви от, наприклад, гаджети перед сном, дивитесь, світло б'є на око, і гормон мелатонін не виробляється. І ми, у нас проблеми зі сном. Він не виробляється, бо ми обманюємо, що світло і так. Да, да, звичайно, звичайно. Це така, ну, як логіка. Я просто зрозуміла, що якщо я годину цього сну вхоплюю, це вже добре. Ну, і, звичайно, це, от, наприклад, з 11 до 7, да, от, я кажу, для середньостатистичної людини буде добре. А там вже, ну, хто Оля, як будемо працює на ніч дивитися тільки чорно-білі картинки якісь, знаєш? Це взагалі, дуже взагалі, от півтори години відклали телефон, щось там поробили. А читати чи можна? Ні. Та що ж таке? Наприклад, ви лягаєте спати в 10, з 8 до пів 9 почитали, щось поробили, все відложили, там далі вже. Так, найкращий сон у нас 11-2, да? Ну, дивіться, 3 години в добу не потрібно спати, потрібно хоча б 8, це але... Це якусь тому перед ранковими ефірами. Поля, мабуть, теж підтвердить. Дивіться, якщо ми лягаємо, наприклад, о котрій? Ну, наприклад, у 2 і встаємо о 12. А треба як? А треба з 11 хоча б. Хоча б 11. Хоча б, лягли за сном. Бажано в 10. В 10 лягли. Десь з 11 до 2 в нас сон, от, який дає. Просто частіше, особливо ці ночі, є в нас сусіди. Да. На жаль. На жаль, да, які не дають. Тому цей момент, а це ж явно не плюсик для здоров'я, для звичайно, для звичайно, і так далі. І окрім гормонів, це ж підвищується стресовий фактор. Да? То тут треба, якщо є, ну, якщо є запас організму, бажано лягати, якщо ні, звертатися до сімейного лікаря або педіатра, ну, до лікаря. О, да, з моїм режимом сну, мабуть, вже треба піти. Що ж я роблю? Я перед тим, як ми, у нас хвилинка буквально лишається, я швидко декілька питань в форматі бліцу. І так, фрукти чи вітаміни – це пигулки? Фрукти. Так, найкраще було. Да, буде на свіжі фрукти, да. Погані думки можуть призвести до? До суїциду.
по-моєму, чітко об'яснили, чому не треба. А це насправді це нервовий зрив. Депресія – це перший крок до суїциду. На жаль, якби це суворо не звучало, це так і є, тому так. Від депресії можна позбутися за допомогою? Сімейного лікаря. Який направить до фахового спеціаліста. Ну, це психіатр це займається. А як думаєте, антидепресанти чи медитація? Дивіться, антидепресанти не потрібно приймати самостійно, тільки після рекомендації, консультації лікаря. А медитація? Медитація, ну, подивилися ютубчик і пішли. Будь ласка, не так важко. Да. Продукти, які можуть підняти імунітет? Це перше, свіжі овочі, фрукти, як і казав. Да? Це збалансоване харчування багато тваринного їжі. Да? Угу. Теж курка або баранина, свинина. Угу. Це буде дуже добре. І яйця, да, курячі. Так? Це теж буде добре. Багато білка, багато стройного компоненту. Що буде? Тим паче вони недорогі. Да? Це таке питання. А 5 продуктів, які підіймають гормон щастя, щоб відчувати себе трохи щасливішим? Так, це потрібно, що кому подобається, те й приймати. Особисто для мене подобається це там фрукт, наприклад, той же банан. Мені подобається бургер, хоча це така не дуже корисна, але якщо це велике задоволення, да, це серотонін, дофамін підіймається, настрій отакий плотний. Просто не на завтрак, вечерю та обід. Звичайно, хоча там раз на тиждень. Да, кавун, там, ну, тістечко якесь, да, все, що подобається. Дякуємо за те, що ви нам стільки багато цікавої інформації у такій жвавій бесіді розказали. Будемо раді вас, звісно, бачити ще. Нагадуємо, що до лікарів варто звертатися. Пан Руслан нам це довів вже сьогодні не один раз. Да, дуже дякуємо. Звертайтесь, бережіть себе.